Мої вітання всім учасникам Всеукраїнського геологічного форуму. Дозвольте мені, цикала Софії, вихованці гуртка «Юні лісівники», Лебединського центру позашкільної освіти, Лебединської міської ради Сумської області презентувати вашій увазі дослідницьку роботу вирощування сінців лісових культур з закритою кореневою системою, на прикладі дуба черешні. З кожним роком все більше зростає попит на деревину з твердих порід, зокрема дуба, яка не тільки не втрачає свого значення, а навпаки відіграє ще більш важливу роль у лісовому господарстві. На сьогоднішній день особливо цінними для населення нашої країни є твердолисті породи, а саме діброви, які займають 28% лісових площ. Проте надмірна експлуатація та події, що відбуваються у нашій країні із 24 лютого 2022 року, довели лісові насадження і діброви, зокрема, до того, що вони стрімко перестають виконувати свої основні екологічні функції. Ще однією з причин, що перешкоджає відновленню насаджень дуба звичайного, є те, що насіннєві роки у цієї породи відбуваються у середньому з 5-річним інтервалом. Це зменшує можливість створення культур посівом жолудів, оскільки існує нестача насіннєвого матеріалу у менш відючі роки. Тому саме у цей період культури необхідно створювати саджанцями. Використання автоматизованого посіву насіння для вирощування сінців дуби, черешнього і закритою кореневою системою дає змогу отримати високі техніко-економічні показники виробництва з дивного матеріалу. Мета роботи полягає у дослідженні ефективності вирощування сінців лісових культур і закритою кореневою системою. На прикладі дуба черешнього на території філії державного підприємства «Ліси України» Лебединського лісового господарства. Завдання – ознайомитися з основними характеристиками деревної породи дуба черешнього та визначити умови, що забезпечують якісний її ріст та розвиток, обґрунтувати теоретичні основи вирощення сінців дуба черешнього і закритої кореневої системи, дослідити особливості методу вирощування сінців дуба черешнього у закритому ґрунті, вивчити сучасні технології виробництва посадкового матеріалу і закритої кореневої системи, а саме досвід використання автоматизованого посіву насіння для вирощення сінців дуба черешнього і закритої кореневої системи, підготувати висновки щодо доцільності та ефективності вирощення сінців лісових культур і закритої кореневої системи. Об'єкт дослідження – сінці дуба черешнього і закритої кореневої системи. Предмет дослідження – вирощення сінців дуба черешнього і закритої кореневої системи. Вирости дуб і жолудя – процес тривалий, який займає не один рік. Зробити це може кожен, та треба знати кілька тонкощів. Восени 2021 року ми провели збір насіння дуба черешнього на території Лебединського лісового господарства в період його масового падання. Потім ми вручну перебрали жолуді, відібрали здорові шляхом замочування посадкового матеріалу. Загалом було відібрано насіння дуба черешнього в кількості 200 штук. З метою перевірки якості культури насіння дуба черешнього його відправили у державну організацію «Український лісовий селекційний центр», де насіння було визнано кондиційним і визначено приналежність до першого класу якості згідно з державними стандартами. Щоб скласти порівняльну характеристику росту і розвитку сінців і закритою та відкритою кореневою системою половину жолудів 100 штук, ми висіяли у відкритий ґрунт на території базового розсаднику у борозних глибиною 5-7 см. А іншу частину насіння в кількості 100 штук висіяли в закритий ґрунт, пластиковий контейнер, частково за допомогою автоматизованої стрічкової лінії висіву насіння у перших числах квітня. Так як посівна машина ще недостатньо удосконалена відповідними насадками, зокрема для висіву насіння дуба, то цей процес ми проводили вручну. Контейнери для вирощування сінців дуба звичайного ми розмістили на металевій сітці, яка розташована на незначній висоті над ґрунтом. Таким чином забезпечується повітряне підрізання стрижневого кореня і формування добре розвиненої кореневої системи контейнера. Щоденно здійснювали дрібнокапельний полив за допомогою поливної системи. Впродовж усього періоду досліду здійснювався належний догляд за рослинами та спостереження за ростом сінців і закритою та відкритою кореневою системою. Через деякий час було проведено порівняння однорічних сінців, вирощених у закритому ґрунті, методом вимірювання висоти рослин і товщини кореневої шийки. Із тими сінцями, що культивувалися у відкритому ґрунті, було встановлено, що саджанці дуба черешнього, вирощені і закриті кореневою системою, за рік дали дещо більше приріст, ніж ті, що вирощувалися у відкритому ґрунті. Підсумовуючи результати проведеного дослідження, ми зробили висновки вирощування сінців лісових культур і
закритою кореневою системою є ефективнішим порівняно з іншими технологіями, адже дає змогу економніше використовувати насіння, регулювати ріст сінців, оптимізуючи їх живлення, проводити лісосадивні роботи упродовж усього ротаційного періоду.